Шановне товариство, дорогі українці, Україна на сьогоднішній день веде війну на двох фронтах. Це зовнішній ворог з російською агресією на сході України і також тут внутрішній ворог – це корупція. Але ніколи не можна побороти корупцію, якщо не працює судова система в нашій державі. Ви бачите, що корупціонери випускаються направо-наліво, потім втікають в Росію, в Крим, випускаються під заставу. Тому і ми ще в березні 2015 році депутати від «Свободи» подали законопроект про те, щоб корупціонери не могли виходити під заставу. І ми вимагаємо від Верховної Ради України, від Голови Верховної Ради цей законопроект поставити в порядок денний. Також назріла ситуація провести закон про антикорупційний суд в українському парламенті, про незалежний антикорупційний суд, не такий, який зараз пропонує влада, що нібито створити антикорупційну судову палату біля Верховного суду України. Це є окозамилювання для українського народу. Так що ми вимагаємо ті антикорупційні важливі законопроекти, щоб вони на наступному пленарному засіданні вже стояли в порядку денному. Дякую вам.